Від Україну я сонце любить. Я Віктор, як трави, як води. Бодену, сасливу і радости міць. Любить Україну не ходи. Любить Україну всім серцем своїм. Вішневу свою Україну. Красу її вічно живу і нову. І мову її солов'їно. Без неї ніщо ми, як порох і дим. Розвіджені у полі вітрами. Віть Україну всім серцем своїм. І всіми своїми ділами. Для нас вона у світі є вина одна. Дяк очі, діді, між нокарі. Вона у сірках і у вербах вона. У квітці, пташині, в кривеньких тинах. У пісні, у кошні, у думі. Любі у годину негоди. Ве п'ячі у зніці, у дібоці роча. І у стясі бардіаному сумі. Любі у труді, у коханні, в бою. Від у годину негоди. Як пізню, шолене, шорею. Всім серцем любіть Україну свою. Вічні ми будемо з нею.